Всім привіт! Починаю для вас нове відео із посилки. Нам прийшла садова гойдалка для Лізи. Будемо зараз збирати, покажу вам, як буде виглядати. Ось так виглядає наша гойдалка. Дідусь, поки був у відпустці, зробив Лізі такий подарунок і зібрав її, вона в захваті. А ще вечорами ми ходили гуляти. Подивіться, яка неймовірна краса. Переконалася цього літа, що потрібно щовечора виходити хоча б на годинку і насолоджуватись такими прекрасними пейзажами. Відпочивають очі від комп'ютера, знаходження в будинку і насолоджуються такими краєвидами. А ще я обожнюю грецькі горіхи осінню. Сам горіх жовтіє дуже гарно і створює прям таке осінній настрій. А зараз будемо з вами пробувати ось таку цікаву маску з Аврори. В неї дуже яскравий аромат, сильний, така гелева і повинна дуже давати гарні бульбашки, як робити масаж на обличчі. Зараз спробуємо. Розказую свої перші враження. Перший раз нанесла цю бульбашкову маску, поки що в захваті з перших хвилин почалась сильно пінитись. Я не знаю, що це буде на відео, але прям чути, як оці бульбашки тріскаються і роблять такий мікромасаж обличчя. За свою ціну я брала близько там 100 чим-то гривень в Аврорі. Просто вау-ефект, мікромасаж – це дуже бюджетні гроші. Звичайно, потрібно більше покористуватись, але перше враження – вау. Не знаю, чи буде чути за вікном у нас сильний дощ, така прям супер осіння погода. Показувала вам уже осінні листочки, повністю осіння погода. І тому мені знову хочеться запалювати свічки. У мене ще з минулого року ось така сенсая. Мені подобається цей аромат, гарно, стильно виглядає і плюс такий прям хюге настрій. Неймовірно сподобалась маска, я вже її змила, можу сказати, ефект вау, дійсно весь час тріскаються ці бульбашки, роблять мікромасаж обличчю за свою бюджетну вартість, рекомендую, придивіться в Аврорі. І ще в мене знахідка. Колись мені дарували ось такий термос, кружку, 450 мл, ось так виглядає, дуже гарно. Тепер буде дуже класно налити в неї чайок, і ми з Лізою у прохолодні дні десь підемо гуляти, і будемо мати з собою тепленький чай. Чекав з собою взяти. Прям захотілося цим дощем піти зварити собі. Я люблю зараз м'ятний чай. А сьогодні ми розпакували ще раз Лізою ось цю коробочку з фігурками. Я показувала в попередньому влозі. Беремо окраски, які в нас є, пензлики з Аврори купа. І будемо зараз проводити вечір п'ятниці разом, розмальовуючи такі фігурки. Любиться тобі малювати? Ага. Так, проводимо вечір. Ось що в нас вийшло. Гарно проведений час за малюванням. Плюс зараз висохнуть фігурки, і Ліза буде прикрашати свою кімнату. Уже пора робити новий манікюр. Цьому 5 тижнів продержалося просто супер. Сьогодні тільки зліз цей один нігтик. Вибрала ось такий дизайн, осінній яскравий. Щоб були в Ужгороді, пішли трошки прогулятись, обожнюю набережну. Ще тут у нас з'явилось багато лебедів, качечок, можна посидіти, подивитися. Лізі дуже сподобалось. Далі ми пішли гуляти ще набережною, провели гарно суботній вечір. Дуже гарно, красиво ось, просто гуляємо. Насолоджуємося ще останніми теплими вечорами. Вчора ходили в Ужгород, звичайно, зайшли в Аврору, взяла Лізі ось таку новинку. Такий подарунок-сюрприз. Ось таке наповнення. Будемо з нею сьогодні в неділю відкривати, гратися. Далі повторила за 12 гривень ось такі гуцики. Мої ще всі сплять, неділя ранок, тому я тихенько. Ось такий принт. Ми з вами вже робили оформлення одного, по-моєму, баночки для зберігання за допомогою таких куциків. Закінчується в мене ось така приправа для омлету та яєць. Дуже смачна, дуже багато чого її додаю.
і гарний склад. Тому постійно в Аврорі повторяю, там гарний вибір приправок. Не змогла пройти повз, там теж 12 гривень, справи зачіткають, відпочинок ні. Такий милий блокнотик, Аліса обожнює малювати на таких, ліпити стікери. І просто дуже зручний для записів. Було багато принтів. 14 гривень ось такі наліпки. Це взагалі Лізі на 2 хвилинки щось прикрасити, зробити якусь відкритку. Зефірка, вона мала бути більш гарна, вона теж любить такі різні смаколики. Цукерки мого дитинства Корсара, колись в дитинстві дуже любила. Хочу спробувати, змінився чи мені смак. Деколи гарний, деколи ні. Давно не брала, взяла до кави ось такі батончики рушенського косу. І ще останнє забрала клей качечка, дуже милий, ми робимо багато з клеєм, нам потрібно його багато, то взяла ще один. Ось так, невеличкий забіг у мене був на Аврору, ще були кухонні губки вже на кухні в використанні. Неділя, вирішила спекти сьогодні ось такий творопиш від доктора Откера по цьому рецепту. Займаюсь випічкою, все зважую. У мене не було пудру, тут потрібно, якраз робила на кафемолці. Буду додавати ізюм. Підготувала ось таку форму. Колись купляла, по-моєму, сільпо по 100 гривень. Служить мені вже дуже давно і дуже гарно виглядає. Все, я в процесі. Гріється духовка, стає тепло, ще буде аромати випічки. Взагалі супер, люблю осінню, коли постійно щось пекти, щоб було і тепло, і гарно запах випічки прям зігріває. Ось що в мене вийшло, вже трошки скуштували, неймовірно ніжно, смачно. Як ви бачите, в мене вийшло в двох формочках, одну не поміщалось. Цю я змастила, тому простіше, тут нічого не змащувала, потрібно було маслом і посипати мукою. Рекомендую, мені цей доктор Откер дуже сподобався. Хочу поділитися з вами своїм осіннім настроєм. В день, коли пасмурно, падає дощ, вечором. Деколи люблю ось так розслаблятися, ось таку розмальовку для дорослих, я би сказала. Почала ось вже малювати, люблю малювати такі розмальовки гелевими ручками. Мені цього на декілька років вистачить, я буквально півгодини малюю. Але малювання дуже допомагає зняти втому від робочих днів. Повертаюсь до читання, знову був перерив, мала дуже багато роботи. Зараз дочитую ці 8 релігій, що панують в світі. Дуже цікава книга, знайомить нас з самими великими розповсюдженими релігіями в світі. І, звичайно, коли настає осінь, зима, прохолодно, я дуже люблю запалювати свічки. Зараз запалила вперше ось ці від Сандри. Дуже зручно, що взяла ось таку ще підставку під них. В неї ще є такий череп. Думаю, замовити ще декілька таких осінніх свічок. Вони прям роблять осінній настрій і в день, коли пасмурно, і особливо вечором дуже гарно, коли от живий вогонь горить. Зараз ще зроблю м'ятний чай і взагалі буде з великим задоволенням розмальовувати розмальовку і читати книгу. Як ви проводите осінні вечори? Забрала з пошти посилку, що вам покажу. Замовила 3 квіточки: кортаделі, гортензії і рану мукулюс. Його буду садити в горщик ось такий у хату. Будемо пробувати вирощувати на підвіконник. Квіти буковини, по такій ціні прийшлась така маленька гортензія, такий і така кортаделія. Ось такі маленькі гортензія, кортаделія. Поставили нам ще якусь квіточку подарунок. І рану лункус я замочила. І зараз буду висаджувати в горщик для того, щоб ріс в кімнаті. Спробуємо, проекспериментуємо, що це вийде. Нагадаю, це все з сайту «Квіти Буковини». Ось посадили кортаделі. Можете подивитися, яка гарна цвітуща трава. Звичайно, це дуже маленька. І гортензії. Попереду в нас ще висадка фундуків і різних-різних інших дерев. Тут вже все підготовлено. Таке гарне небо. Іду висаджувати цибульки лютиків у горщик. І це буде виключно експеримент. Хтось пише, можна вирощувати в домі, хтось ні. Ми з вами провіримо. А вже висаджені
коли зійдуть, покажу вам в наступних влогах. А зараз на цьому я з вами прощаюсь. Всім дякую за увагу. Всім па-па-па.